quicunque sis, aspiciens ad meum mirum et infacetum habitum, cum riso inore. Хто б ти не був, той, хто дивиться на моє дивне і недоладне обличчя зі сміхом на вустах, уся твоя постать говорить про те, як ти щиросердно радієш, побачивши на власні очі чудовиську. Omnis vultus tuus dicit quam multum litaris ex animo. Про яке співали у давнину хитромудрі діти Аполлона, називаючи його вертумном. Et si, ad me spectans non admiraris, quanto formosus sum in turpitudine mea, vero non intellegis, quod turpitudo semper formositatem precedit. Якщо, дивлячись на мене, ти не в захваті від того, який я гарний у своїй огидності, це означає, ти не розумієш, що красі завжди передує потворність. Я такий мінливий, що не схожий сам на себе. І все ж, хоч я і столикий, я єдиний. Насуплюй брови, зосереджуйся і перетворися на слуг, для того, щоб я зміг посвятити тебе у таємницю нового мистецтва. Життя – джерело радості, але усюди, де п'є натовп, джерело отруєні, стверджував Ніцше. Гнівається полум'я, коли кладуть вони у вогонь жертовника свої сирі серця. Сам дух кипить і парує, коли вони наближаються до вогню. Ми відкрили щастя, кажуть вони, і безтямно кліпають очима. Внутри каждого человека бушует огромнейшее количество страстей, даже самого ничтожного. И вот чем больше вглядываешься вот в эту бездну, тем более привлекательным становится изучение мира, даже в самых изучение человеческого мира, даже в самых крайних его формах. Потому что, по большому счету, для этого, даже вот вроде бы там самого незначительного из людей, идущая толпа, и я вот вроде бы, я вот там целый там макрокосм внутри себя идущий, для него являюсь точно таким же представителем этой же толпы. Когда ты сам понял, что ты вот какая-то вселенная, то в какой-то момент можешь понять, что рядом вращается точно такая же вселенная с точно таким же количеством вот внутренних там вопросов, там, внутренних вопросов, там, не полученных ответов и той терпимости, к которой ты относишься к соседней вселенной, рождается чувство братства и, возможно, любви, как негромко это звучит. Видане це свідоцтво про те, що в метричній книзі єврейського населення Києва за 1903 рік існує запис. 18 дня вересня у Києві від батька, який закінчив фізико-математичний факультет Університету Святого Володимира з дипломом першого ступеня Самуїла Йоахімовича Горовиця і матері Софії Яківни Бодик, дочки київського першої гільдії купця, народився син і названий Володимир. Детство все было, конечно, только в музыке. Все в музыке. Потому что так, смотрите, мать пианистка, блестящая пианистка. Сестра пианистка. Брат скрипач. Самый старший пианист. Отец прекрасный виолончелист. Ну и вообще очень начитанный человек, человек высокообразованный. Вы знаете, что даже вышла книга его перевода Гёте и Шиллера. Он переводил с немецкого блестяще. В 10 лет, в 13 году он поступает к Пухальскому. Бах, Иоганн Себастьян Бах, учил своего сына.
Филиппа, Карла Филиппа Эммануила. У Карла Филиппа Эммануила учился Иоганн Готлиб Нефе. И у Иоганна Готлиба Нефа учился Людвиг Бетховен. У Бетховена учился Черни. У Черни учился Лист. У Листа учился Лишетицкий. У Лишетицкого учился Пухальский. У Пухальского учился Горовец. От Баха до Горовеца. Майстри-віртуози, особливо фортепіано та скрипки, завжди провокували нестримний захват публіки. Імпозантний піаніст Ференц Ліст і пристрасний скрипаль Ніколо Паганіні наскільки чудово володіли інструментом, що їхнє мистецтво наділяли містичними якостями. Колеги не могли пробачити обраним їхній талант і часто критикували за захоплення технічними трюками на шкоду змісту. Але слухачі, а особливо слухачки, погано володіли емоціями. З порваних Лістом струн дами робили браслети, носили на шиї пляшечки з викраденою з його столу кавовою гущею, а декольте посипали попелом від його сигар. Громадянина Горовиця Самуїла Йоахимовича ув'язнити у концтаборі на 2 роки без права виїзду протягом цього часу за межі Києва. Прикріпити його працювати як інженера-будівельника на підприємство під наглядом партійного товариша. Як розповідав сам Горовець, його родина буквально за один день була позбавлена всього. Тобто фірму довелося, звичайно, закрити. Вісінграв сам по собі, а родина Горовіця сама по собі. І жити тим, чим жили раніше, було просто неможливо, а родина була все ж таки численна. Ну, в основному, якщо не електрична спеціальність батька родини, то музична спеціальність всіх інших. Ну, мало дати якось їм зводити кінці з кінцями. І Володимир Горовець, якому ще не було і 20 років, відчув, що не судилося йому закінчити повністю навчання консерваторії і стати композитором, як він може і хотів, а доведеться з юних років займатися виконавською справою, давати концерти і у такий спосіб заробляти і допомагати родині. Як свідчив на допиті у надзвичайній комісії батько Горовиця, майно його фірми з енергетики цукрових заводів становило 400 тисяч рублів. Ця цифра дозволяла віднести родину Горовиців не просто до багатої, а дуже багатої частини жителів Києва. У 1920 році фірма була націоналізована, а в 21-му батька заарештували вперше. Горовець згадував: на свої власні очі я бачив, як вони викинули наш рояль із вікна. Мій батько був зломлений. Як білка, він збирав їжу. Це було набагато жахливіше, ніж я можу розповісти. Следует сказать несколько слов о черте оседлости. Дело в том, что в больших городах Российской империи могли проживать те евреи, которые были или очень богатые, вот как дед Горовица, купец первой гильдии, или получили высшее образование. Отец Горовица, Самуил, он везде подчеркивал, что он закончил университет Святого Владимира, был инженером, то есть имел право проживать во всех городах империи, в том числе в Петербурге, Москве, Киеве, по своему выбору.
Черта оседлости, она возникает при Александре III, это после убийства царя Александра II, и в высших учебных заведениях империи вводится квота определенная от 5%, это наиболее престижные высшие учебные заведения царской России, военно-медицинская академия, горный институт и так далее, от 5 до 10, скажем так. Ну, исключением вот как раз были, в общем-то, музыкальные школы и консерватории. Впоследствии Горовец, как мы знаем, учился в музыкальном училище в классе профессора Пухальского. Это был директор этого училища. Ну, а затем закончил консерваторию, которая в Киеве была открыта на базе этого училища. Там примерно даже больше половины, скажем, студентов, да, слушателей было больше, чем там представители других национальностей, ну, в частности, православного исповедания. Schon lang, mein lieber Stott, wie ich hab dich nicht gesehen, nicht gehört, nicht geredet mit deinen Wolken. Давно вже, моє улюблене місто, я тебе не бачив, не чув, не розмовляв з твоїми хмарами. Wieder umetigster Wanderer, hab ich nur getrogen, alle Jahren dein Atem auf meinem. Як сумний мандрівник, я тільки ніс всі роки твоє дихання на моїх картинах. Una zäume dir geredet und і так з тобою розмовляв, і як у сні тебе бачив. Ти не скажеш мені, що я занадто фантазую і незрозумілий тобі. Ich sage eben zu fantastisch und verständlich, du allein bist doch in dein tiefen inner wenig azoi. Ти ж сам у глибині душі такий. Це ж твої сни. Я їх тільки вивів на полотно, як наречено до вінця. Я тебе цілував усіма фарбами і штрихами. І не говори тепер, що ти не впізнаєш себе. Я індивідуаліст, яким повинен бути кожний художник. Я слухав і знав усіх піаністів і склав про них негативне враження. Я їх критикував. Жодним чином вони на мене не вплинули. Моя індивідуальність тверда, як сталь, і ніхто не спроможний похитнути її. Його називали диким котом, навіть пантерою. Приручити не можна, а тільки сприймати таким, яким він хотів бути. Коли Горовець готувався вийти на сцену, яку він боявся всю життя, він собі говорив: ну ладно, ты англичанин, я ж киевлянин, я должен, я ж киевлянин, сейчас я тебе покажу. Вот Чайковский, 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 да, 28-й год, Сибирь-Минорный, триумф, Карнеги. Ну и главный ж триумф, ну главный за всю историю человечества, 43-й год, когда он сыграл концерт Чайковского, и билеты были проданы на сумму 10 941 тысячи долларов. Что на сегодняшний день миллиард. Теперь я хочу спросить у поклонников, там, попсы, а кто получил миллиард когда-нибудь в концерте и никогда не получит? Горовец – король королей пианистов. Король королей. Григорій Самуїлович, арештований 19 липня 1930 року за звинуваченням у скоєнні злочинів, передбачених статтею 58/10. За постановою особливої наради при колегії ОДПУ СРСР, засуджений до 3 років позбавлення волі. Старший брат музиканта Яків загинув у перші місяці після призову до армії у 1916-му. Брат Григорій 3 роки відсидів на сумнозвісних Соловках і через рік після повернення помер. Сложність же заключалась в чому? В тому, що Горовець дуже боявся приїхати. Дуже боявся.
Он судорожно боялся того, что его КГБ арестует. И Питер Гелб был вынужден обращаться в Белый дом. И лично Рональд Рейган прислал Горовицу телеграмму о том, что он, как президент Соединенных Штатов, гарантирует ему безопасность пребывания. А жить он будет в американском посольстве. В американском посольстве была проведена определенная работа. Были этаж, на котором жил Горовиц, был завешен плотными непроницаемыми шторами. Были забиты все окна. Были завезены рояли. Охрана стояла возле каждых дверей. Потому что самый великий пианист 20 века возвратился на родину спустя 60 лет. Я не стверджую, що інтерпретації Горовиця в основі своїй фальшиві й невиправдані. Іноді вони такі, іноді ні. Але той, хто ніколи не слухав творі, які він виконував, легко міг би подумати, що Бах був музикантом типу Стоковського. Брамс – своєрідним легковажним Гершвіном, що працює у нічному клубі. А Шопен – циганським скрипалем. Горовиць почав гастролювати по Україні і по інших містах. У Петрограді йому довелося побувати на досить тривалі гастролі. То були часи, коли з одного боку і йому все ж таки треба було ще і ще заробляти, а з другого боку і радянській державі теж треба було заробляти валюту. І тому було йому дозволено у 25-му році поїхати на концерти до Німеччини. Він залишався досить довго ще радянським громадянином, його вважали таким і в радянській системі, аж поки, ну, зрештою, за самими життєвими умовами настало ясно, що він вже не повернеться до СРСР. Ну, тим паче, 30-ті роки були такими роками, коли, ну, і не варто було повертатися. Фактично, усі передвоєнні роки – це був період концертів і успіхів Горовиця. Він став, ну, одним з перших номерів взагалі у музичному світі. Людина є істотою, яка постійно собою незадоволена та себе переборює, вважав Микола Бердяєв. Особистість виковується в цьому творчому самовизначенні. Людина тільки тоді особистість, коли віддається внутрішньому голосу, а не зовнішнім впливам. От я всю життя був уверен, що я самий свободний чоловік в цьому світі. Абсолютно. От, абсолютно не лукавлю, абсолютно. От завжди я був самим свободним чоловіком в цьому світі. Я прекрасно понимаю, что инженер Кибальчич, народоволец, который готовил 6 покушений на Александра II, находясь в камере накануне казни, был абсолютно неимоверно свободным человеком. Потому что он в это время, ему было абсолютно по барабану, что с ним произойдет завтра. Он почему-то какого-то хрена писал там не завещание там предкам, не завещание потомкам, запомните меня таким. Он чертил какие-то там чертежи своих ракетных двигателей. Потому что внутренне он был абсолютнейшим образом свободен. И требовать свободы, ну я не представляю, да, вот это вот мы сейчас должны выйти на улицу и закричать: «Дайте мне воздуха». Ну, есть же. Он существует, да, вот он есть, этот воздух. Точно так же у людей близких, ну, например, там мне по духу, это ощущение свободы есть. Какова бы тирания ни была там кругом, абсолютно волен делать все, что я хочу.
Боже мій, публіка сиділа просто на сцені, а я збирався грати на біс шопенівський полонез. Велике наростання. У мене не було більше сил. Я відчував, що серце моє ось-ось розірветься. Коли я взяв останній акорд, загриміли овації. Я почув, як серед публіки якийсь чоловік сказав дружині: «Господи, чи ти чула щось подібне? Та це дурниці, послухай, що він далі зіграє». Я надривався щосили, а вона каже: «Дурниці, він може ще, ще, ще». Все, я більше не міг. До сих пор же ніхто не може об'яснити. 12 лет. 12 лет не концертировать. С 53 по 65 год. Ну, человек устал уже от этого бесконечного концертирования в маленьких городах Америки, где он, где каждый импресарио убеждал его, что вы хотите играть. Нет, ну какой там Скрябин, ну что вы, какую сонату, десятую мы не знаем. Вы сыграете соуса, звезды и полосы, вы сыграете что-нибудь такое маленькое. Можно было это выдержать? Ведь были годы, когда... Ну, это правда, перед войной было. У Горовица было до 150 концертов через день. Через день. То есть переезд, концерт, переезд, концерт, переезд, концерт. Это выдержать было очень тяжело. Может быть, наложила отпечаток, конечно, личная жизнь. Там были. Были прецеденты. Он же уходил в гостиницу от Ванды, не жил в своем доме. Было такое. Вот. Хотя вот в 53-м году она уже была с ним. На початку 30-х Горовиць знайомиться із всесвітньо відомим італійським диригентом Артуро Тосканіні. Їхні спільні виступи мали шалений успіх. Диригент також був справжнім лицарем музики, який не визнавав компромісів у своєму прагненні досягти ідеалу. І не знав жалю ані до себе, ані до оркестрантів. Тосканіні гнівається, кричить, благає, рве на собі сорочку, ламає паличку, змушує музикантів знову і знову повторювати одну і ту саму фразу. Жодних поступок. Музика священна. Маестро ввів Володимира у свій дім і познайомив із дочкою Вандою. У 1933-му у Мілані відбулося весілля, а через рік у них народилася донька, яку назвали на честь матері Горовиця – Софійкою. Почали лунати голоси скептичні, а нерідко й іронічні. Піаніста називають фокусником, щуроловом, говорять, що його творчість зайшла в глухий кут, що він байдужий до музики. На естраді з'являються перші наслідувачі, точніше, імітатори Горовиця. Чудово оснащені технічно, але порожні внутрішньо. Молоді техніки. Геній, він не дає щастя. Тобто він не був ніколи щасливим. Можливо, що і те, що ось трагічно загинула його донька, це не було... Він був специфічною людиною. Він розчинявся в цій музиці. Можливо, що ось ця емігрантська ностальгія, яка весь час супроводжує геніїв, то... Можливо, що повернення до тієї київської школи ось якраз відбулося тоді, в 65-му році, коли він вже був визнаний. Він повернувся в Карнегі-хол, його теж визнали, його вже знали. 65-го року там знаходиться зарубка Горовиця. Це та мітка, де він поставив свій музичний інструмент і, маючи абсолютний слух, він прослухав весь зал і встановив там цю мітку, де музичний інструмент найгучніший і найпотужніше його чути з усіх куточків в Карнегі-холл. Володимир Горовиць дружив із композитором Сергієм Рахманіновим і був першим виконавцем багатьох його творів. «Я дерево, але я не знаю, якої висоти, а Рахманінов – найбільше дерево у світі», – говорив піаніст. Але якщо Рахманінов заповів поховати себе у Петербурзі, Горовиць не хотів повертатися, називаючи Радянський Союз в'язницею.
У 1934 році Самуїлу Горовицю дозволили поїздку за кордон. Батько і син зустрілися в Парижі. Потім він супроводжував Володимира у концертних турах по Франції, Швейцарії, Італії та Бельгії. 3 роки по тому батько був арештований за звинуваченням. Ніби він, як антирадянський налаштований, проводив шкідницьку діяльність, випускаючи недоброякісні проекти для будівництва цукрових заводів. У 1938-му засланий у Вологодську область на 5 років із таборів не повернувся. Киянин, піаніст-віртуоз, любив ласувати шоколадом і морозивом, а ще фантазувати. Багато з тих, хто з ним спілкувався, не могли зрозуміти, коли він жартує, а коли говорить серйозно. Наприклад, про Ліста і Шопена він розповідав, немов про близьких друзів. Або міг заявити: «Ніколи не довіряйте людям, які не люблять музику Чайковського». Його називали останнім романтиком ХХ століття, музика якого сповнена глибокої пристрасті і вічного спокою, величної мужності і тремтливої ніжності. Здавалося, він відчував звуки бажаного і недосяжного, довершеного і прекрасного – храму гармонії. Первый концерт Чайковского стал его знаменем, его самым-самым, может быть, удачным для, в его жизни, да? Потому что все восхождения и все завоевания Германии, потом завоевания Франции, потом завоевания Америки, да, они происходили с концертом Чайковского. В архиве Горовица хранится письмо. Конверт, на конверте написано рукой Горовица: «Петру Ильичу Чайковского на небесах». Открываешь конверт, там лежит бланк гостиницы гамбургской. И на бланке написано: «Дорогой Петр Ильич, я пишу вам, потому что скоро буду рядом с вами. Благодаря вашей музыке я вознесся в жизни и надеюсь, что я еще немного поживу. До скорой встречи, любимый и уважаемый Петр Ильич». Філософ романтизму граф Анрі Клод Деревуа Сен-Сімон стверджував: усе, що сталося у минулому і все, що відбудеться у майбутньому, створює один ряд. Вивчення шляху, який пройшов людський розум до теперішнього дня, покаже нам, які корисні кроки залишається зробити розуму на шляху науки і щастя. Этот мир по-настоящему прекрасен. Любое его создание от стула до мусорной свалки имеет свою эстетику, имеет свою органику. И наблюдать и иметь счастье наблюдения за жизненными процессами, имение счастья открывать какие-то вот новые вещи, ну вот, а все ново, да, там как по-гераклитовски, там, да, вот нельзя вступить в одну реку дважды, точно так же нельзя проснуться 2 раза в одном и том же дне. Может быть, я только счастливый такой человек, что мне удается каждый раз просыпаться в разных днях. Возможно, у кого-то есть дни сурка, я не знаю. Этих людей. Но вот пока у меня день сурка еще не наступил, я буду счастлив. Ту нон дицес, кводнар цизо симилису, сед магис фестиво хермано, нам кве окули эт вультус эйс бонитате эт потестате спира. Сигнум меум, ад целюм соблятум эст, етут селенус, а под греком ювенем. Ти не скажеш, що я схожий на нарциса, радше на веселого Германа. Його очі та обличчя сяють добротою і міцю. І та ділектума бео, ет кантатума магноплавто, ет сі монстром відеар. Мій прапор піднятий до самих небес, і я, як Силен при грецькому юнакові, такий ним улюблений і оспіваний великим Плавтом, хоча й здаюся чудовиськом, приховую у собі схожість із багатьма творіннями.
dictamen similitudinem multorum operum et regiam imaginem habeo. Et nunc dic mihi ne omnia videre velis quae occultem et integumentum reitiam. І тепер скажи мені, чи хочеш ти побачити все, що я приховую, і я скину покривало. Thank you.